День сім'ї, любові і вірності відзначають в Україні. Це свято дуже молоде, засноване 2011 року. Дату обрали не випадково. Свято приурочене до Дня пам'яті святих князя Петра і його дружини Февронії, православних покровителів сім'ї. За переказами, Петро відрікся від престолу заради коханої. Вже традиційно 8 липня в Україні організовують концерти, ярмарки та фестивалі. День сім'ї також відзначають у Болгарії, Білорусі, Азербайджані, Росії, Німеччині, Великій Британії та Франції.